Всім привіт, з вами Ольга Ковальова. Сьогодні будемо розбирати черговий термін, який в Україні і в Данії означають різні речі. Сьогодні ми будемо говорити про кандидатську освіту. Ну, ми знаємо, що таке кандидат наук. Раніше можна було після університету, тобто після магістра або навіть спеціаліста, поступити до аспірантури і захистити кандидатську дисертацію. В Данії такого рівня, як кандидат наук, не існує. І тут ви можете запитати, як так не існує? Я що, дивіться, от ми на сайті університету Орхусу, наприклад, і ось він є кандидат. Чому ж це не такий кандидат, як в Україні? А тому що, дивіться, ми перейдемо з вами на сторінку, офіційну сторінку Міністерства освіти та досліджень Данії, і ми маємо ось цю схемку. І ми тут бачимо, що ці кандидати Оденсе, це ті кунстнериські, я навіть не можу це виговорити. Це ті, які стосуються мистецтв, так от. А це звичайні кандидатські освіти, і вони дорівнюють магістерським. В Данії кандидат наук це не, верніше, нема кандидату наук, є просто кандидат. І це не такий кандидат, як в нас кандидат наук, це просто інша назва магістерської освіти. Верніше, якщо дуже куперсатися детально, то магістр це освіта, яка є більш практичною, а кандидатська освіта має такий самий рівень, але це більш теоретична освіта, яка заточена на проведення дослідницької роботи. І якщо ми будемо говорити про, скажімо, зміст чи форми викладання, от форми роботи на цих двох освітах, на магістерській освіті буде більше різних практичних, лабораторних, з якимись практичними завданнями, і викладати будуть ті люди, які працювали в індустрії чи десь там на виробництві, мають величезний практичний досвід. А якщо ми вийдемо на освіту, яка називається кандидат, так, то там більше буде викладання теорії, більше буде проєктів дослідницьких, більше буде різної такої теоретичної роботи, аналізу і так далі. Так? А викладати там будуть в основному професори, доктори наук, які самі займаються дослідницькою діяльністю. От, в принципі, і вся різниця. Навіть от на нашій офіційній сторінці відкритій нашій, ну, наскільки Фейсбук-сторінка може бути офіційна, так? Оця освіта в Данії з Ольгою Ковальовою, це не група, це сторінка відкрита. Тут на заставці є ось ця картиночка, і ми бачимо, що кандидат і мастер у Денлінсе – це один той самий рівень 7 за данською системою, яка називається «Навчання у все життя». Тому я дуже сильно посміхаюся, коли людина всерйоз каже в Данії: я захистив кандидатську, я захистила кандидатську. Так, і воно звучить так солідно, ніби я захистив дисертацію. І я іноді думаю, навіщо людина це каже? Тому що вона не розібралася, що насправді це ніяка не захистив кандидатську, ти отримав магістерську освіту. Або просто людина хоче додати ваги собі, ну ніби людина вже там кандидат наук. Так, тому не лякайтеся, і коли ви бачите кандидат в Данії, це просто магістерська освіта. Просто є невеличка різниця в цих, скажімо, назвах, що є магістром, що є кандидатом. Просто є освіти, які от вони завжди магістр, а оці освіти, от вони завжди кандидат. Так? І, в принципі, особливої різниці немає, і вони дають абсолютно однакові права. Все, дякую за увагу. На цьому ми завершуємо. Всім па-па.